So we will begin in earnest now. I've asked Father Vitalii to open with a prayer. He serves as the secretary to the Patriarch of Kyiv and all Ukraine. Father Vitalii, will you give us a prayer? І ми почнемо з молитви. Отець Віталій. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дорогі брати і сестри, дорогі українці і дорогі ірландці. Dear Ukrainians, dear Irish people, we just start with praying and with praising our God. Сьогодні для нас особливий день, тому що перебуваючи тут в мирній, вільній країні, яка пропагує любов, гуманітарні людські цінності, де є демократія понад усе, де є вільне віросповідування, ми перебуваємо тут, щоб підтримати наших людей, які від неспровокованої російської агресії покинули свої домівки, щоб врятувати свої сім'ї, свої родини. It's a special day today for us because we are here in this peaceful country to support our Ukrainian people who, because of the Russian invasion, had to leave their houses, and they're here right now in Ireland, and we came here to give them our support. Незалежно від віросповідування, ми всі прекрасно розуміємо, що Бог на світі один, єдиний. And despite of the different confessions, we still understand that the God is the same for everyone. It's the only one God we have. Але весь демократичний світ бореться і випрошує Господа Бога лише одного – миру на нашій українській багатостраждальній землі. And the whole democratic world are now praying just for one thing, for the peace, for Ukraine, for the country that suffered so much. Ми щиро вдячні Міхалу і його команді за те, що вони багато допомагають нашій Україні, нашим Збройним силам України. And we appreciate Michal and his team for helping to Ukraine and to our armed forces. І така прекрасна команда, молода команда батальйону і благодійного фонду «Сильна нація», яка завдяки вашій наполегливій праці отримує цю непосильну допомогу, гуманітарну допомогу, техніку, яка дуже важлива на передовій. And the battalion and the fund Strong Nation receiving the help which is very much needed in this time of war, and they are receiving the help from here. Ми дякуємо Господу Богу, що Господь з Божого промислу дає світу, демократичному світу розуміння про те, хто насправді несе добро в цьому світу, а хто несе зло. And we are thankful that this situation can show that who really brings the kindness and good things to this world, and who brings only the evil. Ми не перестаємо дякувати тим країнам. Ми дякуємо Сполученим Штатам Америки, ми дякуємо Європейському Союзу. І сьогодні, стоячи тут, на цій історичній землі, ми говоримо, дякуємо народу Ірландії. And we are very thankful to the countries that help us, United States and the countries of European Union, and now standing here, we very much thankful to Irish people who help Ukrainians in this very difficult time. Протягом цього короткого візиту ми будемо мати ще протягом цих днів офіційні зустрічі із владою, із чиновниками, із представниками різних інституцій. Але саме основне, ми приїхали до тих людей, які душею, думками, помислами з Україною, українцями. And during this short visit, of course, we'll have other meetings with civil servants, with the government representatives. But the main purpose of this visit is just to support the people here in the in Ireland and Ukrainian community in Ireland.
І завдяки Божому промислу і завдяки щирій молитві ми звертаємося до Господа Бога, щоб Господь нас єднав, щоб Господь нас кріпив, і завдяки таким прекрасним людям, як батальйон Сильна нація і багатьом інших людям, волонтерам, які допомагають нашим Збройним силам України. And we're sending our prayers to our God that so He can give the strength to people who help a lot, to our volunteers, to our Irish friends, to Ukrainians who help a lot to armed forces of Ukraine. Вранці нас в аеропорту зустрів Міхал і зустрів наш земляк з Миколаєва. Це перший українець, який зустрів на ірландській землі. Перед тим, як ми виїжджали до вас, ми з пані Вікторією і з Олексієм познайомилися з жіночкою, яка лише вчора приїхала з Вінниччини, яка підтримує своїх внуків і свою дочку, яка переживає і теж вболіває за Україну, щоб якнайшвидше настав мир на нашій землі. And before they arrived this morning to Ireland, they met Mihol and their compatriot from Mykolaiv, and they also met the woman who just arrived from Ukraine here, and who was very passionate about her family and about the. Я хочу, щоб ми всі разом щиро оплесками подякували пану Міхалу і його команді за таку велику допомогу для нашого українського народу. Також хочу, користуючись нагодою, хочу передати від блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія благословіння. Пам'ятайте, що церква, її основне завдання – це молитва. Церква молиться і робить все для того, щоб народ України був єдиним і якнайшвидше переміг нашого єдиного ворога. Всі ви знаєте, хто в нас є ворог. Тому я ще сьогодні вам роздам іконочки з молитви, але я хочу, щоб ми нашу зустріч, наш вечір офіційно розпочали з молитви. Прошу встати. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої в покорі сердець наших, приходимо до Тебе, схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу, подяку нашу, за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, волю та перемогу, щастя дай їй. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що в окупації, в полоні, і за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців і за всіх тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. If we would now observe a moment of silence for our sisters and brothers who have given their lives for the defense of Ukraine and the security of Europe. І зараз ми розпочнемо хвилину мовчання за наших братів і сестер, які захищають Європу. Так,
трапилося, що зазвичай у нас наоборот, я по формі в зумі Міхала по гражданському, але я дуже вдячний кожному українцю, кожному жителю України, Ірландії за допомогу, за ту підтримку. Мені, якщо чесно, трішечки якось незручно, бо мої хлопці зараз хто в ЗСУ, хто в ССО, хто їздить на передову відвоза, я сьогодні тут. І десь в мене трішечки так невдобно. Але, як правильно сказав пан Сергій генерал, сказав, що промова починається з «Слава Україні». Безумовно. Так, як сказав отець Віталій, що будь-який захід починається з молитви, будь-який захід в нашій країні, в Україні починається з гімну. Тому дуже прошу. Віддячити вам, великій вашій організації, всім партнерам, вашій родині особисто. І дуже вдячний. And Alexei would like to show his appreciation presenting famous painting in Ukraine with the Russian worship. And I won't explain the polite gesture the soldier is giving the Russians. Буквально тут 2 хвилиночки, я хотів показати, як ця допомога доходить до хлопців на передову. And it will be just a minute. Alexei will show how your help goes Бачимо, to ми the Україні. Це armed forces. прекрасні наші жінки, берегині, які шукають такі вкусняшки нашим хлопцям на передову. Щиро вам дякуємо. Знаєте, на жінках дійсно до вечора ми запалюємо. Це прекрасно. Вечором ми запалюємо. Допомагають навіть дітсадочки, випихають для хлопців. Щиро вам дякуємо. Знаєте, на жінках дійсно здобу будується вся перемога наших воїнів. Частина хлопців на передовій. Part of the battalion is now fighting at the front line. Слава ЗСУ. Частина хлопців, як частина батальйону залишається в місті Києві, проходить постійне навчання, доходить до лав ТРО. And part of the battalion has the training in Kyiv. А частина хлопців відвозить ті автівки, цю гуманітарну допомогу, яку збирає Міхал і ця команда. And part of the battalion just delivers the humanitarian aid to the people. Як і хлопцям, так і постраждалим районам, люди, які залишились без домівок, яким
інколи навіть нічого їсти. Це під Харковом, коли він ще не був звільнений, наш 128-й батальйон, 112-ї бригади. Турнікети. Дуже вдячний за допомогу Подяка від всім наших людям і організаціям, які були для цього причетні. Це дуже файне, корисне. Я думаю, що якщо воно нам не згодиться, воно буде лежати на складі. Я як начмет дуже хотів, щоб мої хлопці були забезпечені всім, були найкращим всім забезпечені. А ще бажання, щоб всі, хто прийшов на цю визволену війну, повернулися живими до своїх родин. І все в нас буде Україна, і все буде 4-5-0. Тому дуже завдячую вашої допомоги. Якщо не кожен з вас, не було б того, що ми відвозимо, не було б тої підтримки завдяки цій спільні, так сказати, зусиллям, завдяки якої ми досягаємо цієї перемоги. And they appreciate all your efforts because thanks to you, the people who need that, they're getting all this help. Щиро дякую. I will brag on your behalf for a moment. Those of you who have contributed, let me tell you about how your contributions have made a difference. Some of those humanitarian gifts have gone to orphans. Through the generosity of our battalion commander and adjutant, Victoria and Alexei have shared the food that we have raised with kindergartens and orphans. The medical supplies that we have sent to Ukraine have not only been used to save soldiers, but civilians. Допомога, яку ви надіслали до України, вона використовувалась для дитячого будинку і для дитячих садків, і медикаменти, які були надіслані, вони використовувались не тільки для того, щоб допомагати солдатам, але вони також допомагали цивільним. The first drone that we sent to Ukraine on its very first day of operation took out 10 Russians in an armored personnel carrier. І перший дрон, який був надісланий вже в перший день, він ліквідував більше 10 росіян. The Mitsubishi pickup truck that was once an Irish farm vehicle is now serving a special operations unit who helped liberate settlements in the south of Ukraine. І машина Mitsubishi, яку надіслали до України і яка тут була на фермі, то вона зараз дуже допомагає підрозділу спеціального призначення на півдні України. This summer, when we needed goods, Tony Flavin, a local hardware store owner, got them for us quickly and cheaply, and those helped liberate towns near Kharkiv and Izium.
І цього літа, коли нам треба було дуже багато чого знайти, то Тоні Флаген, він допоміг знайти дуже багато товарів дуже швидко, недорого, і ці товари вони згодилися в Україні вже. I take my orders from the battalion commander in Victoria, and I ask you to help. Він отримує накази від Олексія Вікторії, і він просить вас по допомогу. And you have helped. І ви дуже багато допомагали. As we have liberated settlements, the food that we send feeds people who haven't had a hot meal in 6 months. І коли населені пункти звільняються, то їжа, яку ви передаєте в Україну, вона допомагає людям, які не мали взагалі теплої їжі більше ніж 6 місяців. We have sent body armor to help the young women and men stay alive. І ми надсилали бронежилети, які допомагали людям залишатися живими. And when we have lost one of our sisters or brothers, your gifts have helped bury them and give comfort to their families. І коли ми втрачали наших братів і сестер, то ваша допомога, вона дуже була в нагоді для їх родин. People talk about donor fatigue. I'm tired of giving. Люди зараз дуже багато говорять про те, що донори вже, і взагалі люди вже стомились надавати пожертви. You don't tire. Like our soldiers who fight, you continue to support the motherland. Але ви не стомлюєтесь, і ви допомагаєте. We do not say to our American, British, Irish, French, German, and Polish brothers and sisters, I've done enough. I need to think about my family now. І наші іноземні партнери, вони не кажуть, що я вже зробив достатньо, то зараз мені треба подбати про свою родину. We say until every square meter of Ukraine is returned and all Ukrainian people can live in peace again, we will not stop. Ми кажемо, ми не зупинимось, поки кожен квадратний метр, сантиметр української землі не буде звільнений, і кожна людина не буде жити в спокої і у безпеці. I don't worry about what Vladimir Putin and the Russians do. Я не хвилююсь стосовно того, що робить Путін і росіяни. This is out of our control. Ми не можемо це контролювати. But what we do as women and men who believe in freedom and democracy, we can control that. Але ми як люди, які вірять у демократію і в перемогу, ми можемо контролювати те, що ми робимо. One day, everyone in this room can take pride in knowing that they helped restore a civil nation to a state of peace. І одного дня кожна людина в цій кімнаті може сказати, що я була або був залучений до того, щоб відновити цілісність і мир у цілій країні. Our work is not only for the military victory, though that must come first. Our work is to lift up all Ukrainians to a state of dignity which God intends them to live in. Наша робота не лише у військовому полі, але наша робота полягає в тому, щоб показати, що Україна є гідна нація і вона гідна жити в мирі. So, without further ado, I would like to start the presentation of awards. І ми почнемо церемонію нагородження Thank you. без зволікання. Today, we are honored to have as our guest General Serhii Ostravskii, who served as the Deputy Commander of the Ground Forces of Ukraine.
Сьогодні ми маємо честь тут мати в нашій присутності генерала-лейтенанта у відставці Островського Сергія Олександровича, який є заступником командуючих сухопутних військ Збройних сил України. This is Kyiv, one of my favorite cities in the world. The contrast between its ancient architecture and modern skyline, lit up at night in different colors, bright and cheery, makes it a wonderful place to visit. And yet, that's not the case anymore.
This is Kyiv today. For the past several weeks, Russia has been committing the war crime of targeting civilian infrastructure, destroying more than 1/3 of Ukraine's capacity to generate light, power, and pump clean water to civilians to sustain their lives, despite them being hundreds of miles from the contact line. A candle is often the only source of light and heat for cooking or warmth for millions of Ukrainians each night as the temperatures drop to sub-zero. In the long winter to come, this is not sustainable. Vladimir Putin is a son of Leningrad. He was raised on the stories of how the Nazis reduced the city to utter misery, starvation, and even cannibalism. Today, he's ordered the Russian commanders to target the civilian infrastructure of Ukraine, to out-Nazi the Nazis, to try to bring the Ukrainian people to heel through war crimes that produce immeasurable suffering. We can stop this. Our committee has purchased a Mercedes Vario bus, and we are filling it with warm blankets, clothing, medical supplies, and generators to take to Ukraine on about the 9th of November. We need your help. You can make a difference. You can save a life. Don't be indifferent. Please help us. I'm going to post a link to our GoFundMe page for our Darkness into Light project. We need money for generators and more. Please help. You'll be glad you did. You'll save lives, promote humanity, and help bring this war to an end. Your help is needed. Thank you.